Водохреща – день, коли православні вшановують хрещення Ісуса Христа. Цього дня вода у водоймах набуває надзвичайної цілющої сили. На мить хрещення Ісусу було 30 років, і своїм умиванням він поклав початок найважливішому християнському таїнству. Слово «хрестити» з давньогрецької означає «занурення у воду». Водохреще визначається усіма християнськими конфесіями, щоправда, з деякими відмінностями. Але усі віряни, які сьогодні пройдуть через святкове умивання, однаково вірять у силу хрещенської води. Її називають агіасма, у перекладі – святиня. Віряни п'ють її, наче серце, вона здатна зцілити від хвороб, надати сили, спокою. Навіть одна крапля води, освяченої на водохреще, яку додають у звичайну воду, здатна на дива. Ще одним священним оберігом цього дня є свічка, яку треба принести з церкви. Хрещенську свічку треба запалювати упродовж року, щоб очистити оселю та душу від усього поганого. А от люди, які хрестили саме на водохреще, є найщасливішими.